Сніжинки, принцеси, зайчики та навіть пірати заполонили коридори Іванковецького навчально-виховного комплексу, що у Хмельницькому районі. До новорічного маскараду діти готували ще з листопада. Окрім святкових пісень, колядок та віршиків, підготували запальний хоровод та виставу «Попелюшка». Що є найрадіснішим для наших дітей? Звичайно, свято Нового року. Вони очікували цілий рік. І ось прийшов Дід Мороз і Снігуренька. Ви бачите, які наші діти розкуті, які вони щасливі, які вони талановиті. В нашій школі працює філія музичної районної школи, тому що наші діти співають, танцюють, грають на багатьох інструментах. У нас дуже гарний духовий оркестр. Ви подивіться на наші виставки, як наші діти малюють, вишивають бісером, вишивають по полотні. Діти готували і сценки, і костюми шили, і віршики вчили, і пісні, і хороводи. Бачите, хороводи в цьому році незвичайні, не такі стандартні. В лісу родилась йолочка, а новітні вже з інтернету діти беруть. Новорічний хоровод дітлахи підготували особливий. Яскравий калейдоскоп новорічних персонажів кружляв у запальному танці. З традиційного кола біля ялинки він перетворився на святкову дискотеку. Маскарадні костюми дітлахи ретельно підбирали спеціально для свята. Чому ти сьогодні в такому костюмі? Бо тут дуже мало таких костюмів. Тільки два. А он скільки принцес? Принцес дуже багато. Я не міг бути принцесою. Я ж хлопчик. Всі думаєте, це що я Снігуренька, але я можу бути особливою, бо я зима. А мені дуже нравляться козаки, і мама знайшла такий костюм для мене. А от новорічні бажання у піратів та принцес зовсім не дитячі. Школярі кажуть, Новий рік люблять не тільки за подарунки. За що ти любиш Новий рік? То, що він дуже красивий, йолки, прикраси, подарунки. Новий рік завжди він приносить щось нове, цікаве, старе всякі ці труднощі, проблеми залишаються в минулому. Коли люди забувають всі старі сварки свої, забувають і воз'єднуються. Богдана Юсипович, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.